Так, бачите мій скрін? Да, видим. Все, супер. То ще раз всім привіт. Мене звати Станіслав Никіфорук. Я є фронтенд-девелопер в Івано-Франківському офісі SoftServe. Працюю на SoftServe вже 3 роки. І сьогодні збираюся розказати вам про другу версію такого популярного фронтенд-фреймворка, як Angular. Так, сьогоднішня адженда спочатку high-level overview другого Angular, потім ми поговоримо про dependency injection, про сервіси, після того про template syntaxes, data binding, про життєвий цикл Angular компонентів, після того таке буде high-level overview change detection, роутинга, ну і в кінці невеличке демо. Так, тож, як, напевно, багато хто з вас вже чув, що другий Angular дуже сильно відрізняється від першого, ну, спільним, напевно, залишилася тільки назва, насправді там він же не реалізовує MVC-архітектуру, немає таких штук, як Scope, як Controller, як JQLite і багато інших речей, які ми звикли бачити в першій версії Angular. Так? Натомість він основним таким, можна сказати, основною частиною Angular Applicook є компоненти. Так? Він повністю, Angular Applicook складається з дерева компонентів, повинен бути root-компонент, і далі йдуть його children. Крім того, дуже важливу роль в аплікусі відіграє dependency injection, data binding. Компоненти взаємодіють один з одним через input і output property. Ну, ми про це поговоримо далі детальніше. Так, як пише з офіційного сайту Angular, що вони будують фреймворк майбутнього, це буде, вважають, що написання веб-аплікації повинно бути там приємним і так далі, і це платформа для майбутнього. Так, згідно офіційної документації, ми можемо юзати різні мови при написанні аплікув на другому Angular, такі як TypeScript, Dart, ECMAScript 6, ECMAScript 5. Напевно, більшість з вас чули, що в основному рекомендується юзати TypeScript з Angular, далі ми поговоримо чому. Ну, по-перше, що TypeScript це є суперсет JavaScript, тобто він має всі весь той функціонал, який вже є в ECMAScript 5, в ECMAScript 6, і крім того, додає якісь там екстра фічі. В ньому вже сапортується типізація, це те, чого довгий час не було в ECMAScript, ну, насправді його ж і досі немає, навіть в ECMAScript 6. Також є класи, інтерфейси, дженерики, анотейшени, ну, анотейшени особливо важливі для Angular аплікацій. Ми потім детальніше про це поговоримо. Крім того, він дозволяє писати аплікації швидше. Взагалі, дуже добре юзати TypeScript, навіть якщо не з другим Angular, а чисто так, щоб пришвидшити розробку аплікацій. Потім легше їх буде рефакторити, мейнтейнити. Швидше можна буде знаходити баги і плюс він за своїм синтаксисом дуже схожий на такі мови, як Java чи C-Sharp. Тобто дуже легко Java девелоперам або дотнечкам буде його освоїти. Так, далі ми тут таке high-level overview архітектури Angular аплікацій. Як я вже казав, вона повністю побудована на компонентах. Також юзаються метадані, тобто це якраз ті самі анотації, які
кажуть ангелу, як процесити наш клас, чи це є компонент, чи це є щось інше. Крім того, юзається dependency injection. Аплікація розділена на модулі, і як ви бачите, є взаємодія між компонентами через data binding і через event binding. Далі про це детальніше. Тож поговоримо про dependency injection. Ну, напевно, всі, хто займається програмуванням, розуміють, що коли ми там пишемо якийсь компонент чи клас, та дуже рідко таке буває, що нам не доводиться юзати якісь property чи методи там з інших класів, з інших компонентів і тому подібне. Та, ну, як ми можемо це похендлити? Можна обійтися без dependency injection, тобто ми десь самі будемо створювати інстанси потрібних нам класів, але думаю, розумієте, що це має свої недоліки. По-перше, ми в нашому класі повинні знати, як ініціалізувати інстанси інших класів. Можливо, там в майбутньому якось потрібно буде будуть зміни в цих класах, тому нам треба буде міняти наш клас. Воно є сильно зв'язане одне між одним. Ну, розумієте, такий код не є дуже good. Щоб зробити його менш coupled, тобто меншу зв'язність між різними компонентами, ми якраз і юзається dependency injection. Як він реалізований в другому Angular? В об'єкті, який юзається в анотації component, ми в property providers якраз вказуємо array тих класів, інстанси, яких нам потрібні в нашому компоненті. І потім в конструкторі ми просто прописуємось таким синтаксисом, що це означає, що пізніше в нашому конструкторі створиться там public instance типу engine і public instance типу tires. Якщо десь в майбутньому там будуть якісь зміни в класі engine чи tires, нам тут нічого не доведеться змінювати, воно Angular dependency injection сам це все похендлить. Отже, як я вже сказав, Angular інжектує компоненти через свій конструктор. Провайдер визначає, як саме він то повинен інжектнути, тобто як створювати інстанси тих там, класів, сервісів і так далі. І така дуже важлива штука, що якщо ми юзаємо якийсь сервіс у нашому компоненті і той сервіс не визначений в провайдерах цього компонента, то Angular буде шукати його в провайдерах parent компонентів. Ну, якщо він не знайде і в парентах, то буде error. І ще, що варто зазначити, напевно, ті, хто працювали з першим Angular, вони точно знають, що там сервіси, factory і так далі, вони завжди провайдери, скажімо, на різних рівнях, там будуть створюватись окремі інстанси того сервісу, якщо на одному, скажімо, є два компоненти, вони юзають провайдер з парента, то інстанси того сервісу теж будуть синглтонами. Так, от, наприклад, у нас може бути такий use case, що поки що треба, коли ми десь в нашому класі юзаємо ось цей Instance Product Service, потрібно, щоб ініціалізовувався якийсь замоканий сервіс. Це все робиться дуже просто. Ми просто в провайдері пишемо Product Service і далі пишемо, який клас юзати для того, щоб створювати інстанс цього сервіса. Це може бути зручно для юніт-тестів, скажімо, або коли в нас ще не готовий той сервіс, там не готова, скажімо, комунікація з бекендом і так далі, щоб замокати тимчасово це. Також, крім useClass property, ми ще можемо юзати useFactory, useValue. useFactory це буде просто функція, яка буде там responsible за створення інстанса того класу. useValue ми просто пропишемо, яке value юзати для
тоді, скажімо, константи, яку ми інжектуємо. Ось приклад того, як може юзатися use factory пропертя. Ми теж пишемо, що нам потрібен product service, далі пишемо use factory і, скажімо, в залежності від значення пропертів, наприклад, чи це є dev environment, чи це є якийсь тестовий environment, ми або створюємо інстанс замоканого сервіса, або реального. Також для dependency injection вживається така пропертя, як injectable. Така анотація, вона повинна вписуватися над класом того сервіса, який ми плануємо десь інжектати. Ну, це обов'язково робити тільки в тих випадках, якщо той сервіс має якісь інші dependency. Але взагалі рекомендується як best practice юзати його завжди. Тому що коли ми будемо, ми, наприклад, щоб додамо якісь dependency до нього, щоб не забули додати цей injectable, плюс аби щоб бути там consistent, варто цю анотацію юзати в всіх класах тих сервісів, які ми будемо десь інжектувати. Так, далі ми поговоримо про template syntaxis другого Angular. Перше, це поговоримо про data binding. Як ви знаєте, data binding служить для того, щоб відображати на UI те, що в нас є в моделі, в даних. І далі, як я вже говорив, кожна Angular аплікація це є дерево компонентів. У нас є якийсь root компонент, є його children, є там children і children, і от. Як відбувається data flow в цій аплікації? Children отримують якісь property від парентів через property binding. А якщо нам потрібно якось передати якусь інформацію з children до парента, ми юзаємо event binding, тобто мітаємо якісь кастомні івенти з тими даними. Тобто, як ви бачите, тут вже немає two-way data binding, так як було у першому Angular. Це дало свої переваги. По-перше, що аплікація стала більш predictable, там ми вже знаємо, який flow даних, немає цих digest-циклів і так далі. Почав краще працювати change detection механізм, це серйозно імпрувнуло перформанс. Так, йдемо далі детальніше. Як я вже згадано на попередніх слайдах, input і output property юзаються якраз для того, щоб компонент міг комунікувати зі своїми children, парентами. Тут приклад, як відбувається property binding. Є один спосіб, це ми можемо через string interpolation. І другий, ось це просто у квадратних дужках прописуємо пропертю і тут value. Насправді немає якихось там серйозних рекомендацій, коли юзати один спосіб або другий. Немає якихось серйозних переваг один над одним, тому як подобається, так можна і писати. Ну, так само, так як тут стандартні проперті ми прописуємо, так в нас в компоненті потім ми будемо прописувати якісь кастомні проперті, і тут будемо байндити якісь значення до них. Також ми можемо робити байндинг до якихось атрибутів HTML-ного компонента, тому що не завжди атрибут HTML компонента має свій аналог в проперті якогось DOM-елемента, тому нам інколи доводиться байндити саме до атрибутів. Це відбувається, яким чином ми пишемо в квадратних дужках атр крапка і далі пишемо якусь назву того атрибута, який нам треба забайндити. Далі поговоримо про байндинг класів. Пам'ятаєте, в першому Angular там є така директива як ng-class. Тут ми просто пишемо клас після
Цей синтаксис має певний недолік, який, що ми можемо аплайти тільки один клас при певних умовах. Так? Тому Angular ще надає таку директиву, як ng-клас. Ми просто визначаємо якусь функцію, яка нам повертає об'єкт з різними класами. Ми прописуємо класи, прописуємо кондішени, при яких вони повинні зааплайтись або ремонтись. Просто пишемо ng-клас і сетаємо. Колимо цю функцію. Відповідно, ми зможемо там вже визначити умови аплаєння більш ніж одного класу. Далі про style binding. Аналогічно пишемо ключове слово style, потім пишемо пропертю, яку ми хочемо задати якийсь value. Після того пишемо якийсь там condition, коли сетнути одне те чи інше value. І по аналогії з ng-class, і Angular також провайдає таку директиву, як ng-style. Аналогічно ми маємо функцію, яка повертає об'єкт з різними пропертями CSS-ними. Також ми прописуємо, при яких кондішенах яке value туди сетнути. І Angular це стиль заапплай до нашого компонента. Так, далі поговоримо про event binding. Як я вже говорив раніше, що компоненти взаємодіють зі своїми парентами через event, тому це дуже важлива тема. Ми просто прописуємо в дужках назву івента, потім пишемо метод, який буде колотися, коли відбудеться цей івент, і в цьому методі можемо передавати об'єкт івент, який якраз міститиме інформацію про про той івент, який відбувся. Ось цей метод повинен бути визначений в класі нашого компонента, де ми його колаємо. Не так, як в першому Angular, коли ми в контролері все прописували. Так, ось приклад того, якраз як ми можемо юзати наші кастомні івенти. Ми в нашому компоненті створюємо інстанс типу event emitter. І, скажімо, на якийсь клік чи там change ми просто колається метод, в даному випадку delete. В цьому методі емітається івент, ми в ньому передаємо ту інформацію, яку нам потрібно передати там для парента. Ось який синтаксис. Тут теж в дужках просто назва кастомного івента, delete hero, і тут в цьому об'єкті event буде міститися ось цей this hero об'єкт. І то parent отримає доступ до нього. Ну, ось тут приклад байндінга кастомної проперті. Так, тепер поговоримо про життєвий цикл компонента. Той час, коли там компонент створюється, він там змінюється якісь проперті, він дестроїться, Angular надає можливість колати певні методи, що значить, наприклад, так звані lifecycle hooks, і може нам сильно допомогти в розробці аплікації. Поговоримо зараз про них детальніше. Скажімо, ініціалізація компонента. Спочатку нас колиться конструктор того класу, який якраз відповідає за цей компонент. Потім ng-onChange метод або check, це залежно від change detection strategy. Потім йде ng-onInit, ng-afterContentInit, ng-afterContentCheck і так далі. Ну, і в кінці компонент дестроїться. Як ви бачите, ці методи, які позначені синім, вони можуть колнутися багато разів. Вони звичайно колуються під час change detection механізму, а такі як ng-onInit, такі як ng-onDestroy колуються тільки раз, коли компонент заінітився і відповідно задестроївся. От, тепер про кожен метод поговоримо детальніше. Коли колується ng-onChange, коли ми
бандимо до нашого компонента якісь property, і вони відповідно беруться з його парента. Коли ті property в parent компоненті ініціалізувалися, тоді якраз Angular і колає цей метод. Якщо ж наш компонент не має ніяких input property з parent компонента, то цей метод навіть не колниться. Далі, після цього, як колнувся ng-on-change метод, тобто ми вже маємо всі property, які нам потрібні для того компонента, колиться метод ng-on-init. Означає, що наш компонент вже ініціалізнувся. Також є такий метод, як ng-after-content init. Angular другий має таку директиву, як ng-content, вона дозволяє вставляти певний контент з parent-компонента в child-компонент. Тобто це може бути там якийсь кусок HTML-коду. І якраз коли оцей ця вьюшка ініціалізнулася, колиться метод ng-after-content-init. Також той контент, який ми ставили з parent-компонента, він може мати якісь свої там забанджені property, якісь dependency, тому кожного разу після change detection, коли там перевірили, що вони змінилися чи ні, колиться метод ng-after-content-checked. Також такий метод, як ng-after-view-init, це коли в нас повністю ініціалізнулася в'юшка і children, які є в тому компоненті. ng-after-view-checked, коли в нас вже теж відбувається там change detection процес, коли ми подивили там change detection відбувся, там чекнуло всі забанджені property з children'ів компонента, колиться ось цей метод. І в кінці, коли вже ми, скажімо, перейшли на іншу в'юшку, або там взагалі якось через якісь інші івенти наш компонент видаляється з дому, колається ng-on-destroy. Схоже до того, як у нас було в першому Angular scope and destroy. Ми тут теж можемо виконати певні тепер поговоримо трохи про change detection механізм. Взагалі він запускається після якихось івентів, які відбулися, скажімо, ми на щось клікнули, щось селектнули, щось змінилося, там прийшов якийсь респонс нам з сервера і так далі. За change detection механізм в другому Angular відповідає Zone.js. Після того, як відбувся якийсь action, запускається цей цикл. Він є однонапрямлений, не так, як був digest цикл в першому Angular, тобто він завжди йде від самого першого, від root компонента і до всіх його children'ів. І на кожному children'і відповідно перевіряються ті property, які були забанджені або через string interpolation, або через property binding. Також існує є така можливість, щоб сетнути change detection strategy в value on push. Що це означає? Коли у нас щось відбулося, там ми десь клікнули, або чомусь, change detection перевіряє абсолютно кожен компонент, який є в нашій аплікації. Навіть якщо їх там є десятки, сотні, кожен буде перевіряти. Якщо ми сетнемо ось, тут бачите, change detection strategy on push, воно буде перевіряти, change detection пройдеться по цьому компоненту і по children'ах тільки в тому випадку, коли змінилися якісь property в його parent компоненті, які юзаються ось цим child компонентом. Відповідно, це нам дає певні переваги при перформансі. Дуже зручно, дуже добре, що в Angular 2 це з'явилося. От, тут бачите знову приклад, навіть якщо якісь зміни відбулися на якомусь children компоненті, воно запускається по всій аплікації, але якщо
тут мы сетнули Change Detection Strategy on push, то при цьому циклі воно тут не виконається, відповідно, у нас будуть менші затрати по перформансу. Так, далі ми поговоримо про роутинг. Ну, як ви розумієте, другий Angular це є фреймворк для single-page application, тобто коли ми клікаємо по якійсь лінці, по якомусь батону, ми не завантажуємо там нову HTML-сторінку, ми просто переходимо на іншу в'юшку. Відповідно, роутер якраз допомагає нам це все хендлити, це менеджити. Як воно відбувається? Ми конфігуруємо наш роутер, прописуємо пас до кожного компонента, і той компонент, який повинен Angular відрендерити після того, як ми перейшли по цьому шляху. Так само ми можемо передавати, ну, інколи якісь там додаткові інфу, наприклад, якщо ми переходимо на якийсь детальний огляд когось там HTML-ного компонента, потрібно передати, скажімо, його ID-шку чи ще щось. Роутер теж дозволяє це робити. У цьому випадку, коли ми тут в пас просто вказали дві зірочки, це означає, що ми перейдемо на цей компонент в тому випадку, коли там відповідний роут не буде знайдений, тобто page not found. Також Angular провайдує такі директиви, як router link, router link active. Що це означає? В router link ми прописуємо якраз на які лінки ми будемо переходити при кліку на цей батон, на цей лінк, та, тобто якраз це дозволить нам перейти на інший state Angular. І router link active дозволяє нам заапплаїти або ремунути якийсь стиль до цієї лінки, відповідно, в залежності від того, чи цей current, чи цей стейт у нас є зараз active, чи ні. Так, також в Angular є такий проприття, як router state. Роутер він якраз дозволяє нам дізнатися всю інфу з current роутера, про той стейт, на якому ми зараз перебуваємо. Далі тут таке невелике summary того, що я говорив про роутер. Отже, є роутер, який якраз показує різні компоненти в залежності від того, по якій лінці ми перейшли. Того, роутер конфіг це є array різних конфігів, яких ми якраз визначаємо, як було показано на попередньому слайді, пас і компонент, тобто який компонент повинен нас показатися в залежності від пасу. Далі роут це якраз той кожен об'єкт, в якому прописана ця конфігурація, тобто пес і об'єкт. Роутер outlet це є HTML-ний таг, коли ми визначаємо якраз ту область, в якій буде змінюватися наша в'юшка, в яку будуть рендеритися ті компоненти, які ми визначили в роутері. Ну, router link, router active link, це я вже говорив попередньо. Router state теж це є об'єкт, який дозволяє нам взяти потрібну інфу з роутера. І також роутер нам провайдує array там різних параметрів, які ми юзаємо в нашому стейті, якщо, скажімо, нам не потрібні ніякі ні ID-шки, компоненти, чи щось, то в цьому array нічого не буде, інакше ми там будемо мати доступ до цих value. Так, далі я покажу невелике демо Angular аплікації. Всім видно? Да, видно. Окей. Ну, це є просто
Тут была публикация. Все окей вже. Бачите, ми тут можемо додавати якісь туди айтеми їх, потім ремувати. Це дуже просто. Тепер подивимося сорси, як воно все реалізовано. От як я говорив, у нас є тут наш root компонент. Зверху ми пишемо імпорти, що нам потрібно заюзати в цьому компоненті. Тобто ми імпортуємо компонент, анотацію з Angular Core, потім якісь компоненти, його children, які ми будемо юзати вже в темплеті цього компонента. Далі, щоб ми могли заюзати ці children в цьому компоненті, ми додаємо їх в Array Directives. Так, ну тут бачите, в конструкторі сетаємо array to-do item, сетаємо порожній array, і є handler add to-do, який додає новий item в array. Ось аж темплейт нашого компонента, тобто ми тут заюзали у нашому root компоненті два інші компоненти, це є add to-do і to-do list. Бачите, тут в компоненті ми прописали їм селектор, тобто той так, який ми будемо юзати, аби його прописати в HTML template URL. Так само можна було template просто прописати саме тут в компоненті. Бачите, тут як цей parent компонент взаємодіє з addTodo, зі своїм children. AddTodo це є якраз у нас ось цей input. І цей button для додавання. Коли ми клікаємо на цей button, колається метод addTodo, який визначений в класі цього компонента. Ми передаємо туди інстанс того інпута. Дивимося, якщо тут є якісь значення, відповідно, імітаємо кастомний івент із цим значенням. Так як я вже говорив раніше, тут юзаємо івент імітер. Для цього ми ще імпортимо output декоратор і сам івент імітер, аби щоб вказати цей тип. Після цього, коли ми клікнули, задіспачився івент. Він ось таким чином тут ловиться вже на parent компоненті і колиться ось цей метод addTodo з parent. Тобто ми в тому івенті отримали цю стрінгу з новим todo і додали її в цей array на рівні parent компонента. Тепер як цей компонент взаємодіє з todo лістом? Бачите, тут є інпут про прийняття з todo, і якраз в цей todo list цей список передається через property binding. Тобто ми якісь модифікації на рівні parent компонента з ним зробили, передали його в todo list, і він просто нам його відрендерив. Ми тут передаємо в todo item. Там конкретний компонент. Також реалізована можливість видалення компонентів. Тут теж через івенти ми просто ремовуємо якийсь компонент на рівні todo item. Клікаємо на remove button. І на рівні todo ліста ми цей івент ловимо і як обробляємо remove item об'єкті. А можна таке швидке питання? Так, так.
Дивись, ми фаєримо івент. Можеш детальніше зупинитися, власне, де ми його ловимо? За рахунок цих фігурних дужок і співпадіння назв ми потрапляємо в цей хендлер? Чи за рахунок чого? Підписка. Мене цікавить, ну, тобто, Я традиційна розумію. підписка. Ось, тут ми визначаємо, як цей івент буде називатися remove, так? Тобто є output, оцей remove івент, який буде імітатись. А тут вже ми його ловимо туду list component. Так, отут ця назва повинна співпадати ось з цією. Я зрозуміла, дякую. Так, і тут ми вже визначаємо якийсь handler на рівні класу цього компонента, який вже реалізує там потрібну назву. І чи можна реалізувати підписку не з допомогою HTML, а просто в цьому класі якимсь чином? Щоб не задіювати HTML, якщо якийсь мені потрібен там просто мій бізнес-івент. В одному класі сферити і в іншому зловити. Чи це Тобто можливо? без HTML, так? Так. Чи це можливо? Чи, ну, якби ідеологія і синтаксис цього не передбачає? Ну, насправді, я в документації такого не зустрічав, тобто, щоб можна було десь на рівні класу там без HTML це зробити. Можна мені слово? Так. Значить, на рахунок вашого питання про обмін евентами на рівні, скажімо, класів, на рівні бізнес-логіки без використання темплейтів, значить, є декілька шляхів. Один із них простий. І обмінюватися за допомогою нього. Або ж використати Rx-бібліотеку, яка містить в собі вже вбудований observable pattern із, власне, event-стрімами і підписчиками на ці event-стріми. Тобто ми можемо створювати event якийсь, ми можемо підписуватись на цей event, і це все на рівні компонентів без використання, власне, темплейту. Це один із таких також поширених паттернів. Дуже дякую. А це якась third party ліба, чи це якийсь сервіс друга Angular, який просто треба інжекнути, підключити? А ви питаєте про Rx-бібліотеку? Чи ви Так, питаєте? так, так, Ага, так, так. Rx-бібліотека – це third-party library, це, власне, сторонній продукт, який дуже популярний, дуже серйозний. Angular включили його в ядро своєї системи, і, відповідно, всі серйозні, скажімо, моменти базуються на, власне, цьому, скажімо, third-party пакеті. Наприклад, те же саме HTTP, весь HTTP модуль в Angular побудований на, власне, цих от субскрайберах, на цих от event-емітерах, які базуються на Rx. Ось. Тобто, як для кращого розуміння глибокого, скажімо, глибокого розуміння механізму обміну між ангулярівськими компонентами на рівні методів, на рівні класів, сервісів, потрібно розуміти, як працює цей, от, скажімо, пакет, це Rx-бібліотека. Ну, це так, для більш глибокого розуміння, для поверхневого воно не є обов'язково. Достатньо просто використовувати базові варіанти, які описані в ангулярівській документації. О, дуже дякую. Розгорнута відповідь. Так, можливо, є ще якісь питання? А в мене є одне питаннячко. Все одне, на одну коротеньке. На рахунок on-push strategy. Мене цікавить, чи цей on-push strategy, мене взагалі цікавить дуже ця от можливість. І наскільки я зрозумів, власне, нам достатньо просто налаштувати on-push в одному із наших child компонентів. Наприклад, ситуація. У нас є батьківський компонент, і в ньому є декілька child компонентів, наприклад, 4 рівні, і декілька віточок оцих от наших компонентів, так як на схемі. І, наприклад, якщо я в одному із них на другому рівні, в одній вітці, поставлю оцей от change detection strategy on push. А наскільки я зрозумів, тоді, коли у нас відбудеться зміна якоїсь проперті, чи якийсь event, клік, чи щось наподобі цього, в одному із будь-яких дочірніх елементів, event strategy, чи, власне, зміна оцих от, чи change detection, він піде по всіх child компонентах, по всіх вітках, крім
отого компонента, в якому ми використали on push strategy, і всіх його, що після нього йдуть, чи власне тільки до нього самого, який використав цей on push strategy. Не знаю, чи я доволі ясно пояснив. Я зрозумів. Ага. Тобто воно якраз не піде туди до нього і до всіх його children. Ага, зрозумів. Да, дякую. Так, там на одному з попередніх слайдів то навіть було видно, там Да, я от вони вирішив дуже швидко уточнити цю пройшлося. штуку. Угу, понятно, дякую. Можешь еще раз показать код? Собственно, у меня вопрос, откуда все начинается. Там был такой main.ts файл. Где точка входа в аппликацию? Так, тут є main.ts файл, так? Ми юзаємо такий Ага, Bootstrap. endpoint метод Bootstrap, який якраз нашу аплікацію запускає, цей наш root component. То есть, по сути, он такой один инстанс делает класс app component, правильно? Так, тобто це є наш root component, це є Ну, я понял, я понял. Давай так, зайдем тут теперь в app component. Как там дальше разветвление идет? App Component ми визначаємо його селектор, якийсь темплейт і інші компоненти, які ми там будемо юзати. А Тобто тут вот эти вот другие компоненты в 9-й строке, да, их тоже инстансы создаются, или он вот этот аннотация, она по сути создает инстансы, или как? ні, ми тут вказуємо, що ми їх будемо юзати, а пишемо вже ось тут, в темплейті Ага. HTML. Окей, а вот, собственно, к инстансам этим, ну, предположим, я хочу вызвать метод из того какого-то, ну, из addTodo, к примеру, да, какой-то я хочу вызвать метод, где я могу это сделать? Где я имею ссылку на, собственно, instance addTodo компонента? Или тут такого, или так это нельзя сделать? Ні, ну це є компонент. Якщо нам потрібно якийсь метод заюзати щось, ми тоді тут в Да. провайдерах пропишемо якісь сервіси, тут інжектимо сервіс і будемо юзати вже метод з якогось сервіса, а тут просто. То есть напрямую я не могу вызвать, ну, написать что-то типа addTodo component, там, точка, там, getData, ну, неважно, что-нибудь. Так не получится сделать. Я могу вообще вот компоненты использовать, ну, и инстансы компонентов использовать. Я такого не зустрічав. Єдине, що можемо якісь сервіси використовувати, а компоненти. Окей. Можливо, ще якісь питання? Ну, якщо немає питань, тоді дякую всім. Сподіваюсь, презентація була цікавою, корисною для вас. Знали щось нове. І тобі дякую. Спасибо.